Привіт, друже! Вітаю тебе у клубі сексуальних тіл. Мене звати Ростислав Романів, я його засновник. Сьогодні хочу для тебе відкрити деякі маленькі секрети, які використовую сам. Що близько 9 років моїх тренувань я не отримував тих результатів, які хотів. Я розумів, що десь такі помилки. Я розчаровувався, наприклад, після кожного тренування, коли не бачив тих бажаних результатів. А зараз я взяв і поставив собі ціль стерти все, що я робив до того, і змінити повністю всю структуру своїх тренувань. Я це зробив, я долучився до тренерів, почав читати велику кількість інформації. І це почало спливати результатами, які я отримував впродовж півроку. З півроку з 71 кілограма було набрано до 83. Зараз ти побачиш оце фото. Я був здивований, що саме це було зроблено все в натуральному режимі, в натуральному процесі. Я хочу поділитися тими техніками, які тобі допоможуть подолати твій бар'єр, блок, можливо, десь є прогрес у тебе, але він трішки зупинився. По цей тобі чек. Лист клікай, долучайся і спишемось. Па!